комбайни. Просто по городу скачуть. Грібають разом з бур'янами, щоб наросло. Рамкою розумлем. Отак тільки тебе. Чудо. Наша бабуся сказала, що якщо кисьон з якоїсь причини не бажає гуляти, то я пойду з вами гуляти. Да, ти валявка. Ну і що? Красиво, звісно, валяєшся. Але в мене питання. Ми гуляти збираємось? Чи будемо отак от валятися, тут шкурку свою чистити на траві? Що ми будемо робити? Ну вставай, гулять підемо. Шустрика почекаємо, пошукаємо, може. Може, знайдемо. Не треба мені глазки строїти. Ти, звісно, подвиг зробила, що перейшла вулиця. Це я ціную, да. Да, що ти така кішка вулицю перейшла. А ходити ми будемо? Чи будемо красиву кішку показувати? Як ти? Підемо? Диви. Щось таке відбувається. Щось маленьке в лісі здохло, таке величеньке. Не вірю своїм очам. Ну, пішли. Пішли. Діксона доганять буде. Тям. Матроскін. Матроскін наш крадеться. Опа. Ну, отак от. Ти хату кинув Матроскін, туди побігли інші кошенята. Кошенят там рівно 6 штук. Да. Страшно стало. Страшно стало, да. Така нахабна кішка так далеко втекла від дому. Ну біжи. Біжи. Розбирайтесь тут самі. Стрида. Скажи, мяло. Ти чого приперся? Тебе звали? А батька така. Ти красива батька? Скажи. Ти красива батька? Без вуха. Цапни цього чорного. А де це третій? Джоні! Да, он тільки що тут був. Той не дуже, той не... Так в тому-то й діло, що як його зловиш. У Шустрик у нас красавіс. Шустрик, він ручний. Да? Шустридла, ти звізда Тернета. Ти знаєш про це? Ні, я не жартую, правда? До рук іде, це такий мазок. Тож у нас зміни, бачите, в составі гуляк. До нас ще ота красива дівчинка прийшла, гуляє з нами, так. Да. Ми вже гуляємо на біля її хати. Це вона повелася з нами гуляти. Да, мала. Коли я знаю, як тебе кличуть, а? Ти, всіх котів знаю, як кличуть. А оцю маленьку красотку я не знаю. Да, Діксон, може ти знаєш? Ти не чхай, ти скажи. Пішли гуляти. Пішли. Знаємо тут міста. Знаємо. Да, мабуть, єдиний варіант такий в селі лишився.
хтось у ворота розмальовує. Раніше було більше.